Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом з найсвіжіших новин щодо того, що відбувається в Курській області. Україна створила першу військову комендатуру на підконтрольних територіях Курської області. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Її керівником призначили генерала Едуарда Москальова. До речі, це в цьому є певна все-таки іронія, що прізвище у цього генерала саме Москальов. Проте, яким чином сприймають у світі цю курську операцію, яку проводять Збройні Сили України, ми поговоримо з нашим колегою, з нами на зв'язку, головний міжнародний кореспондент The Wall Street Journal, автор книги про російсько-українську війну. Вона називається «Згинуть наші вороженьки». Ярослав Трофімов зараз з нами на зв'язку. Пане Ярославе, добрий день, вітаю вас в ефірі. Добрий день, дуже приємно бути з вами. Дуже вдячний. Так от, я, знаєте, хочу поговорити трошки спочатку про те, про ті больові точки, так, на які натискає ЗСУ цією операцією в Курській області. Якщо говорити просто банально про репутаційні втрати, що ви бачите? Ну, ми бачимо, що це перше вторгнення на територію Росії, власне, з Другої світової війни. Це досить історичний такий момент. І це ставить питання про те, про те, які були ці червоні лінії Росії, чи на Заході, і в Сполучених Штатах, не боялися занадто того, що може зробити Росія. Тому що, якщо ми можемо пригадати, що було саме початку війни, коли Україна прохала танки, прохала патріоти, прохала літаки, такі як F-16, і зараз просить дозвіл Сполучених Штатів використовувати дальнобійні ракети, як Атакамс, відповідь завжди була така: ну, ви знаєте, це буде ескалація, ми не знаємо, що Росія може зробити, може вона там буде ядерку застосовувати, щось таке. І зараз ми бачимо, є зараз західні танки, українські війська в Бредлі, в Страйкерах, на території Російської Федерації, вглиб на 30 кілометрів, може навіть більше. І нічого, для Росії це, якщо ми побачимо, що казав про це Путін, я казав, що це ще одна провокація. Тобто це нічого такого спеціального не є. І це дуже важливий урок для західних партнерів України, тому що вони бачать, що, власне, можна це робити, і не буде реакції, і не буде кінця світу. Тут, знаєте, що цікаво, чи ви були здивовані такою реакцією Німеччини, Сполучених Штатів Америки? От буквально Sky News, так, британський телеканал, показав, що, дивіться, от в Курській області наші танки Challenger. Знову ж, наскільки це сильно резонує з тим, що ми чули до того? Так, ескалація має бути тільки керованою, все має бути дуже контрольоване. Вас особисто чи здивувала така реакція? Ну, знаєте, ні, тому що все почалося з більш-менш невдалої російської операції на Харківщині на початку цього року, в травні, коли вони перетнули кордон і намагалися взяти місто Вовчанське, і потім далі на Харків. І це був момент, коли Сполучені Штати і Західні країни сказали: окей, ми дозволяємо вам нарешті застосовувати західну зброю на території Російської Федерації в прикордонних районах. Тобто для того, щоб якось оборонити Україну від такого вторження в Сумській, чи Чернігівській, чи в інших місцевостях Харківської області. І зараз це відбувається. Зараз це відбувається якраз в прикордонних районах Російської Федерації. І, власне, українська влада не мала питати якийсь особистий новий дозвіл на це використання. Тому що це все результат російського вторгнення в травні в Харківщині. Знову ж, продовжуючи, знаєте, говорити про больові точки, є ще декілька, які можуть здаватися, може, і незначними. Ми бачимо, як російська пропаганда, в принципі, намагається пригасити, так, от, інформаційний шум щодо курської операції ЗСУ, але, ну, слухайте, є строковики. От буквально нещодавно, мені здається, пару годин тому, російські незалежні медіа так публікували інформацію, що от вони змогли підтвердити, що мінімум 42 строковики так потрапили в український полон. Наскільки це може бути важливим дестабілізуючим фактором для Росії? Ну, знаєте, Росії дуже важко дестабілізувати. Ми бачили, щоб це пройшло майже 2,5 роки війни, і є сотні тисяч загиблих російських солдатів в Україні, чи важко поранених, і нічого там такого особистого не відбувається. Немає протестів, метрів, немає ніякого руху проти війни. І так, строковики – це щось інше. Це побачимо, це буде залежати від кількості. Ми бачимо відео, де є сотні, може, строковиків.
Але я думаю, що російська пропаганда достатньо потужна, і щоб це не було великою проблемою для Кремля. Побачимо, що буде далі. Побачимо, що буде дальніше просування українських сил, чи буде інші міста чи села Курської області, які будуть захоплені українськими збройними силами, і яка буде реакція далі. Поки що в Росії це не є, як в російській пропаганді, це подається не як вторгнення, а як контртерористична операція. Тож це порівнюється з якимись там заворушеннями на Північному Кавказі проти ісламістів. Так що це не бачиться якимось таким екзистенціальним кризисом російської державності. Але знаєте, якщо говорити про кількість, дійсно, от ви сказали, що так цих строковиків можуть бути сотні. Самі росіяни пишуть про те, що більше 2000 вже полонених могла взяти Україна от протягом цієї курської операції. Ми поки не можемо ні підтвердити, ні спростувати ці дані. Але ми точно знаємо про кількість біженців. І кількість тих росіян, які були змушені виїхати з своїх селищ, своїх населених пунктів, перевищує сотні тисяч. А це який фактор? Ми розуміємо, що далі відбувається word of mouth, в сенсі, що далі починають ці біженці говорити з іншими росіянами і так далі, і так далі. Що ця ситуація демонструє? Ви знаєте, це залежить від того, скільки часу вони будуть біженці. Поки що це тільки початок. Ми бачимо, що росіяни офіційно оголосили про більш ніж 120 тисяч. Думаю, що справжня цифра трохи більша. Треба подивитися. В Курській області взагалі є мільйон людей населення. З них майже половина – це мешканці міста Курську. Що ми бачимо, це зараз десь 40% населення області поза межами міста Курськ зараз перетворилося на біженців. І це продовжується. Була оголошена тільки вчора примусова евакуація Глушківського району. Поки що вони в цьому звинувачують Україну, місцеві влади, і кажуть, що Путін хороший, але боярі плохі, так як це робиться в Росії. А побачимо, як це буде, тому що наприкінці все ж таки відповідальність за безпеку держави це відповідальність президента Путіна, це не місцевих влад чи не губернатора Курської області. І ще є інша політична проблема, тому що в Росії 8 вересня мають відбутися вибори губернаторів, в тому числі в Курській області. Як проводити ці вибори, коли велика частина області окупована іноземною державою, це теж проблема досить велика політично. Ми пам'ятаємо те, що Генштаб Збройних сил України так зберігав мовчання щодо цієї курської операції. І, в принципі, тільки декілька днів тому ми почули різні заяви від українських посадовців щодо наших планів в Курській області, МЗС висловилися. Але от президент Зеленський, він сказав про те, що дивіться, таким чином ми наближаємо мир. Як ви зрозуміли такі слова президента України? Спочатку, це правда, що це був сюрприз для всіх, в тому числі для західних партнерів, тому що ані американський уряд, ані англійський уряд не знали про ці плани. І всі люди, з якими я розмовляв у Вашингтоні, мені казали, що вони не були в шоці, коли це почалося. Це дуже великий контраст з цим наступом, контрнаступом в Запоріжжі, про який було багато балачок і попереджень, який, власне, не був дуже вдачним. Щодо миру, це зрозуміло, що якщо Україна не може фронтальним наступом звільнити свої території на півдні чи на Донбасі, то є якийсь план поміняти оці території в Росії на українські. Сам Путін про це теж розмовляв. Він казав, що це як він бачить це як український план. Путін це зараз не згодний, тому що для нього це питання престижу вибити українські сили силою, щоб Україна не мала цього козирю, цієї карти для обміну. Але побачимо чому це вдасться. Поки що так. Одна з таких версій, які ми чуємо від українських дипломатів чи політологів, в тому числі в наших ефірах, ми чуємо про те, що зараз ми не можемо, як це, Путін не може заморозити війну. В сенсі, як ви заморозите, якщо Україна контролює частину Курської області, що це от один з таких факторів, який в цьому стримує Путіна. Тому питання про те, а чи можливий мир без заморозки, я маю на увазі формальний мир, це питання відкрите. Ви вже сказали про те, що
уряди Британії, уряди США не знали про те, що відбувається. Здається, серед іншого, от ця курська операція показала, що в цій війні можливі ще сюрпризи. Я впевнений, що ви бачили ці публікації, ви самі багато пишете про перебіг російсько-української війни. Так от, йшлося в цих публікаціях про те, що, ну, бачите, через кількість дронів, через супутникові знімки, все настільки прозоре, що, ну, нічого не можна зробити такого, щоб стало сюрпризом для ворога. Чи справді ця ситуація демонструє нам щось інше? Це демонструє щось інше на іншій ділянці фронту. Тому що там, де є фронт за останні 2,5 роки, там є дрони, є фортифікації, є спостереження, і дуже-дуже важко зробити якісь сюрпризи, як ми бачили минулого року, власне, в Запоріжжі. Просування дуже важке, все прострілюється, і всі все знають. І тому великими клонами не можна йти. Тут цього не було, тому що це був такий слабкий, слабка ланка в обороні Росії, як це була, власне, і в Харківській області в 22-му році. І там ця швидка маневрена війна була можлива. Зараз, я думаю, що це трохи зупинилося, тому що ми не бачимо дуже великого просування за останні кілька днів. І росіяни теж маневрують. Ми бачимо, що і вони теж роблять там засади, і що вони теж, власне, мають якісь успіхи зараз. Так що це нова війна і для України, і для ЗСУ, і для російських збройних сил. Побачимо, як буде далі. От поки ми з вами говоримо, з'явився новий звіт головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Ну от він каже про те, що станом на зараз Збройні сили України контролюють 82 населених пункти і 1150 кілометрів квадратних Курської області. Цей звіт з'явився буквально от хвилину тому. Ми також бачимо, що серед західних військових аналітиків все-таки дуже багато скепсису через цю курську операцію ЗСУ. Чому так? В чому скепсис? Знаєте, ця операція має сенс, якщо вона відтягне резерви російської армії з Донбасу і з інших ділянок фронту в Україні. Ми поки що цього не бачимо в великій кількості, але ми бачимо, що українські підрозділи, які направляються в Курську область, вони теж відтягнуті з Покровська, з інших ділянок, де дуже-дуже запеклі бої зараз. І це, власне, буде більш ясно в наступні тиждень-два тижні. Але проблема в тому, як багато людей кажуть, що ті території, яка Україна зараз може загубити на Донбасі, вона може загубити назавжди. Ті території, яка вона зараз може завоювати в Курській області, все одно прийдеться віддавати. Ну, це може бути, якщо не буде цього територіального обміну між окупованими дільницями Росії на окуповані дільниці України. Як тоді оцінювати? Ну, дійсно, на підтвердження ваших слів можна привести цитату речника Міністерства закордонних справ, так, який сказав, що дивіться, ми не збираємося забирати Курську область, ну, тобто, ну, знаєте, проводити референдум, приєднувати її, хоча ми тут згадали в редакції, що президент Зеленський ще наприкінці минулого року так видав закон про історично українські землі. Курщина туди, до речі, входить. Так от, а яким може бути цей розмін? Ну, просто якщо уявити собі, пофантазувати, так, яким може бути розмін? Ми виходимо з Курської області, ви виходите, я не знаю, з Запорізької. Чи це взагалі, чи ми маємо такі прецеденти? Ну, це дуже важко прогнозувати, але побачимо. З точки зору російського законодавства, тому що вони провели цей нелегальний референдум в Запорізькій і Луганській, і Донецькій, і Херсонській областях, і згідно з російською конституцією, принаймні, ці області зараз є територією Росії, як це про це розповідає Путін. Але вони цього не робили в Харківській області. Так що, якщо ми бачимо на кількість території, яка зараз під українським контролем в Курській області, то це могло б бути обмінено на райони на північ, на схід від Куп'янську чи біля Вовчанську, наприклад. Це десь більш-менш такі ж самі території. Ви також пишете про ті проблеми, так, які залишаються в Збройних силах України. Ви пишете про проблеми з підготовкою військових, ви пишете про проблеми, знову ж таки, з мобілізацією в тому контексті, що там більше, скажімо, мобілізованих старшого віку. Розкажіть, на які дані ви спираєтеся, які от дані ви зараз маєте? Бо дуже часто, маю сказати, західні медіа мають навіть кращий доступ, ніж українські. Ми тут заздримо. Ну, знаєте, даних таких офіційних немає, просто те, що люди бачать, те, що я і мої колеги бачать, коли вони знаходяться на ділянках фронту з різними підрозділами ЗСУ,
То, власне, вік в багатьох цих підрозділів досить високий. У багатьох є дуже багато людей, більше 50 років віку. Але це проблема не тільки в Україні, це проблема і в Росії, тому що ми демографічна структура дуже-дуже схожа, тому що на кожного юнака, котрому десь 25 років, і в Росії, і в Україні є два, котрим 45-50 років. Це проблеми дуже-дуже соціальних криз, які були в 90-х роках, наслідок цього часу. Тут ми бачимо серед іншого, хочу поставити вам таке більш загальне запитання, що певним чином ця Курська операція могла змінити сприйняття Збройних сил України як от армії, яка здатна наступати. Чи це справді відбулося? Бо дійсно, ми пам'ятаємо, був контрнаступ у 2023 році. На жаль, тих цілей, які ставило військове політичне командування, ми не досягли. Ну і після того ми бачили все-таки, що у російської армії є ініціатива. Ми спостерігаємо за їхніми просуваннями на Донбасі, на жаль. Наскільки, яким чином змінилося сприйняття ЗСУ з Курською операцією, на вашу думку? Ну, це змінилося. Це змінилося, тому що був рік відступів, рік катастроф, навіть в деяких ділянках, як Авдіївка. Зараз є сприйняття того, що ЗСУ можуть наступати, можуть проводити дуже сміливі і рішучі операції. Але це ще не кінець. Зараз пройшло 9 днів з початку цього наступу в Курській області. Побачимо, як буде через 10 днів ще, через місяць, через 2 місяці, чи ЗСУ все ще будуть там, чи можуть вони ще просунутись. Тому що це, власне, тільки початок. Ми також чуємо, що дуже часто в нашому медійному просторі, тобто в українському медійному просторі, почала виникати тема перемовин. Це все зрозуміло. Широкомасштабна війна триває 2,5 роки. Це надзвичайно жорстока війна. Російські окупанти знищують наші міста, населені пункти, вбивають цивільних людей, атакували дитячу лікарню «Охматдит» ракетою Х-101. Все зрозуміло, люди втомлюються. Одночасно з цим ми чуємо, в тому числі від української влади, що от, наприклад, на майбутньому саміті миру, він може відбутися на Близькому Сході, ми б хотіли бачити Росію. Як оці можливі майбутні перемовини Росії та України бачать на Заході? Що ви чуєте від ваших співрозмовників там? Ну, ви знаєте, немає такого заходу. Заход він дуже різний. Те, що думають, наприклад, в Фінляндії, чи в Швеції, чи в Польщі, це одна річ, в Італії інша, і в Америці. Все залежить від того, хто виграє вибори в листопаді. Багато людей в оточенні президента, колишнього президента Трампа, дуже хочуть знайти якесь порозуміння з Росією, може навіть за кошт України. Якщо виграє віце-президент Харріс, ну, вона буде більш-менш продовжувати курс теперішньої адміністрації. Її промова на Мюнхенській конференції про безпеку в лютому була досить така сильна і підтримувала Україну. Всі ці західні уряди кажуть одне зараз офіційні, що якщо Україна хоче йти на перемовини, ми її підтримуємо. І наша підтримка, військова підтримка зараз, заключається в тому, щоб зробити її позицію більш сильною під час цих переговорів. Ми, знаєте, от говорячи про американські вибори, так, про президентські вибори в США, тут в Україні за ними дуже-дуже щільно слідкують. Ми розуміємо, що дуже багато всього залежить. Так от, говорячи про можливого переможця, тобто якщо Дональд Трамп, так, кандидат від республіканської партії, знову стане президентом, то, в принципі, ми тут трошки звикли себе заспокоювати. Ми кажемо, ну, дивіться, ну, ми ж не можемо його передбачити, ми ж не знаємо, як там він, ну, як він буде розглядати російсько-українську війну в контексті вигоди власної, бо зазвичай він все-таки власну вигоду ставить на перше місце. Але з того, що ми чуємо останнім часом від нього, я можу навести багато цитат. Одна з них от повторюється вже декілька разів. Він нібито говорив це в розмові з президентом Зеленським і потім ще повторив у цьому от інтерв'ю з Ілоном Маском в соцмережі X, в колишньому Твіттері. Це те, що, ну, от як ви збираєтеся перемагати армію, яка перемогла Наполеона та Гітлера? І в мене запитання. Є таке враження, що от якщо, як це, він ходить як качка, крякає як качка,
то, можливо, він і є качка в тому сенсі, що нічого хорошого Україні не варто очікувати саме від цього можливого переможця. Вашої думки хочу спитати, чи дійсно він та качка, яка є великою загрозою для України? Ну, це важко відповісти, тому що в його антуражі є різні люди. Є люди такі, як кандидат на віце-президента Джей Ді Ванс, який дуже відверто каже, що він не підтримує військову допомогу Україні, який відмовився зустрічатися з Зеленським, коли він був в Мюнхені. Є інші такі, як Майк Помпео, колишній голова ЦРУ, колишній держсекретар, секретар безпеки, котрий дуже-дуже виступає за те, щоб підбільшити підтримку України. І є такі в Сенаті і в Конгресі. І ми бачили, що в кінці кінців республіканці в Конгресі підтримали допомогу Україні, затримку, але підтримку. Є інше питання. Це навіть якщо Трамп не дуже підтримує Україну, поразка України під час його президентства, це буде значити його слабкість як президента. І він не може собі дозволити показати, що він слабкий. Тому що я не думаю, що політика буде дуже швидко мінятися, якщо він буде обраний. Але може. Тому що, як ви казали, його сила полягає в тому, що, власне, його дуже важко його предсказати, якось передбачити. І ця непередбаченість Трампа і є його силою, тому що і інші держави не знають, як він буде заводитися. Пане Ярославе, дуже вдячний вам за цю розмову. Дякую за те, що ви робите. Ярослав Трофімов, головний міжнародний кореспондент The Wall Street Journal, автор книги про російсько-українську війну «Згинуть наші вороженьки», був з нами на зв'язку. Ми говорили, звичайно, і про те, як на Заході. Ну, ми розуміємо, що Захід, він дуже різний. Так от, як там сприймають цю курську операцію? Чуємо вже не вперше про те, що вона стала певним шоком, в тому числі для наших головних партнерів. Йдеться про уряди США та уряди Британії. Є кількість скепсису щодо того, а якими можуть бути наші цілі, чого ми можемо там досягнути, але, звичайно, головне, що нам продемонструє, наскільки правильною чи помилковою була ця операція, це тільки час. Станом на зараз ми маємо те, що росіяни змушені перекидати свої підрозділи на Курський напрямок, і таким чином ми послабляємо їх на території України, де, на жаль, у них були і продовжуються просування. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.